що вже майже рік. Ми знаємо, за що ми боремося. Цілий рік ми літаки пасажирські не літають над Україною. І поля українські не засіюються зерном, вони засіюються мінами. Але ми знаємо, що ми кожен з нас, ми об'єднані як ніколи, і ми вистоїмо до кінця. Ми знаємо, що Україна вистоїть, і ми всі повернемося додому.